Поезія завжди заворожувала і надихала на нові звершення людей. І, як казав ще у 19-му та 20-му столітті Роберт Фрост, поезія – це коли почуття знаходять думку, а думка, в свою чергу, – почуття. Чому поезія несе в собі такий глибокий жіночий сенс, дізнавалася наша журналістка Наталя Чинталян. Давайте подивимось. Поезії хвиля потужна, поета слабка голова. Життям ти даровано мужня, кохана, прекрасна, легка. Цей вірш, а точніше сказати, два останні рядки, я б спеціально присвятила до Всесвітнього дня поезії. Поетичний челендж наразі дуже поширений у світі. І прийняти участь у ньому виявило бажання і українці. Найлюбніший. Або поет. Ну, напевно, зараз Іздрик. Добре. Вже цікаво. Спочатку? Ні, саме те, що ви написали. В тобі мої радості і муки, в тобі моя сила і слабкість. Даруєш часи та розлуки, натхнення, забираючи гори і злість. Дякую вам. Вибачте, рими не зовсім моє. Все одно. Не змогли відмовити мені у челенджі і сучасні українські поети. Свою частину, правда? Да, свою частину зараз. Це не мій найкращий вірш. Все одно це не в годину, коли мені гірко, коли все котиться в прірву, як ніби на схилі гілка мене із падіння вирвеш. Того, що це те, що відчуваю до поезії. Добре. І в час, коли дуже сумно, коли на душі зовсім гірко, беру швиденьку я ручку, складаю із почуттів рим. Поезія, як ніхто краще, тебе зрозуміє і відчує. Адже незалежно від того, пишеш ти вірші, чи просто є читачем рядків, ти вже учасник. Учасник невпинного, теплого та всесвітнього потоку душевних текстів. Наталя Чинталян, Руслан Онищенко. Правда тут лайв. Ну що, друзі, саме зараз час в інтернеті знайти наш YouTube-канал «Правда тут», підписатися. Дзвіночки, дзвіночки, ви усе вже про них знаєте, ви вже, мабуть, магістр дзвіночків, але все одно натискайте, аби бачити нас кожного дня. We'll be right back.